Як сказав їхній продюсер, скоро треба буде влаштовувати операцію по нашій евакуації. 100% в мене редактор. І скоро треба буде за нами ДСНС висилати, що за голову, щоб ДСНС виконував. Сьогодні по прибуттю в Делі нам оголосили можливу дату приземлення – 3 травня. Український літак Іл-76 продовжує перебувати в столиці Індії Делі. На жаль, виникла проблема з однією з деталей літака, але в оперативному режимі це питання вирішується і вже найближчим часом ця деталь спеціальним вантажем буде доправлена до Індії. Буквально за кілька хвилин я відбуваю аеропорт для того, щоб відлетіти в Катманду і буду безпосередньо працювати з людьми і надавати всю необхідну інформацію. Ну, значить, частина журналістів їде в Непал разом з Зориним Шкіряком, який щось вирішив, що забрати журналістів важливіше, ніж забрати рятувальників. І мені здається, що рятувальники від цього не особливо, не дуже раді цьому. Так? Так само люди з психологічної служби, які теж тут сидять вже другий день, і теж вони досі тут і чекатимуть, поки відправиться український літак, а це буде, як розуміло, там не раніше 3-го числа. Хорошенький такий, да, літачок?